Когда мне подошли и запитали, что что ты робишь, я им кажу, збираю подписи, в принципе, это ніколи порушення не було. Ну і спочатку міркувалося, що завезуть, проверять там, да, ці недотичні, а не яких там кримінальних, адміністративних справ. А під час проверки мені поступила нова команда. Ну і, в принципі, навіть, що мене здивило в цій ситуації, що ті люди, які фальсифікували протокол, перший раз на моїй пам'яті вибачалися і казали, ти пробач, нас у самих тут мусора киданули, ми не ведаємо, ти думаєш, нам це приємно і так далі. Сколько рассчитываешь пробыть на свободе в таком образе жизни? Да ну кто ведает. Давай. Нам сказали, коли мы не разыдемся, то мы долго не пробудемся на свободе. Где-нибудь давайте встречаться в лучших местах. Да? Нечего, прикольно. Это стиль життя, да, зараз? Ранее было попростей, конечно.